Сьогодні зробили цю виставку того, що ми маємо робити. Ми маємо пам'ятати наших героїв, ми маємо не забувати їхні подвиги. Вони за нашу незалежність віддали життя. На одній із світлин, представлених на виставці, яку розгорнули у День пам'яті захисників на Майдані Незалежності серед міста Хмельницького, Ольга Агапова, мати загиблого бійця Костянтина Агапова. Коли почалося вторгнення у 22-му році, в лютому, мій син, не задумуючи, взяв військовий білет і пішов добровільно в військкомат. І сказав, хто як не я. Хоч він ніколи не мав ніякої справи з військовою справою, того, що мій син – кваліфікований спортсмен, мій син – заслужений майстер спорту України, інтернаціональний чемпіон змішаних єдиноборств. Для фото Ольга Агапова обрала пояс сина і прапор його бригади. І коли мій син ставив плани перед собою, він завжди їх виконував. Він виконував всі обіцянки. Він одну обіцянку не виконав, він не повернувся живим зі фронту. От. Тому і було вирішено показати цей пояс. Тому що це була його гордість, це було його життя. На виставці «Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки» представлено 96 світлин. На них – батьки, дружини, діти загиблих військових, каже начальниця управління з питань ветеранської політики обласної військової адміністрації Інна Пікало. Сьогоднішньою виставкою ми хочемо показати членам сімей загиблих, що ми пам'ятаємо про наших героїв, що ми шануємо, ми поважаємо. Для того, щоб цивільне населення бачило і розуміло, завдяки кому вони живуть зараз в своїх домівках, в теплі і в добрі, скажімо так, і хто віддав життя за це. На світлинах – жителі різних громад Хмельниччини, каже Інна Пікало. Кожна громада подавала своїх бажаючих прийняти участь у виставці, учасників, і відповідно ми вже формували списки і відфотографовували їх за графіком. Усі світлини зберігатимуть в обласному архіві, розповіла його директорка Катерина Бордуваліс. Це буде наповнення колекції документів щодо ініціативного інформування подій війни. І буде формуватися колекція документів Національного архівного фонду про подвиг наших героїв, які на сьогоднішній день поклали своє життя за нас. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.